Ще одна тема, яка актуалізувалася цього тижня, потужні ракетні обстріли всієї території України з боку Росії, ну і можлива так підготовка до масованої атаки наступного тижня, коли державні свята, День прапора, День незалежності України, ворог для ворога – це якісь такі особливі дати, коли він може вчинити щось дійсно жахливе, але з того, які ракетні атаки зараз, складно навіть собі уявити, що це, що може бути ще там жахливіше. Як ви оцінюєте станом на цей момент ракетний потенціал ворога, тому що останні дані свідчать про те, що запускають ракети по Україні, які сходять з конвеєра. Наскільки ворогу там вдалося накопичити цей запас, це по-перше. А по-друге, західні області активно почали під час цих масованих ракетних атак потрапляти під обстріл. Чому? Аеродроми, пілоти. Ну, та ж сама, коли ми є. Юрій Ігнат вже пояснював, що це був удар ракетами Х-47М2. Кинжал саме по об'єкту, де знаходились пілоти, які повинні були відправлятися на підготовку на F-16. Тобто росіяни намагалися відпрацювати на упередження, тобто вбити пілотів до того, як вони поїдуть навчатися. Їм це не вдалося. Вони знову ж таки зазнали фіаско, але це не означає, що вони не будуть продовжувати якось наносити удари саме по аеродромам, які знаходяться в Західній Україні, та по іншим об'єктам. Загально то так, вони на День Незалежності дійсно можуть влаштувати терор, ракетний терор, а також нальоти шахедами 136. Тому ракетна небезпека дуже велика. А щодо накопичення, вони можуть розпочати зараз, ну, вони вже, мабуть, розпочали процес накопичення, але вони, якщо говоримо про ракети Х-101-555, можуть десь приблизно 1,5-2 ракети накопичувати на добу. Трохи більше з урахуванням ремонтних робіт складських ракет зі складів з консервації, які знімають. Тому орієнтовно вони можуть використати до 30 ракет Х-101-555 на День Незалежності. В середньому, це середній показник 30 ракет. Окрім цього, є КРМБ «Калібр», є П-800 «Онікс», якими вони можуть відпрацювати по Одесі та Одеській області, є ракети Х-22, є «Іскандер-М» і «Іскандер-К». Тобто, якщо вони ставлять для себе за мету дійсно влаштувати такі терор масований на День Незалежності, то в них може бути потенціал разового пуску усієї цієї номенклатури десь приблизно до 50, десь в середньому 50 ракет, якщо використовувати усю цю номенклатуру. Якщо говорити про нальоти дронів камікадзе, то це вже інше питання, там дуже складний процес отримання та виробництва. Ну, дехто говорить, що вже в них є виробництво, я з цим не зовсім погоджуюсь. Окрім цього, вони отримують регулярно від Ірану, з Ірану до Росії продовжують літати борти Іл-76, військово-транспортна авіація, також йдуть кораблі через Каспійське море до Махачкали, порту Махачкали. Отже, ідеї вигрузка, розвантаження шахет 136 дронів камікадзе. Різні партії, різна кількість. Я не виключаю, що вони можуть накопичити деяку кількість, щоб влаштувати також такий масований нальот на День Незалежності, також десь приблизно до 50 одиниць дронів камікадзе. До саме. Тобто це все може бути менше, може бути десь наполовину менше ще, але це ось саме ті показники, які вони можуть собі дозволити з їх ресурсами. Саме на День Незалежності. Про F-16, власне, цю тему хотілося б продовжити. Удари по аеродромах, як знову ж таки пан Ігнат пояснив, ще раз нагадали, пов'язано з тим, що росіяни бояться утримання Україною F-16. А стосовно наших західних союзників і стосовно передачі, ми пам'ятаємо, на початку цього року та й навіть і навесні озвучувалися геть інші терміни з того, що ми чуємо зараз. Напередодні Reuters повідомив про те, що Сполучені Штати схвалили відправку винищувачів F-16 в Україну з Данії і Нідерландів, але після того, як закінчиться навчання пілотів. І от зараз нідерландські засоби масової інформації повідомляють про те, що навчання пілотів, за їхніми прогнозами, закінчиться не раніше наступного літа. Тобто Україна F-16 отримає не раніше, ніж через рік. Нас трохи водили в оману
трішечки раніше із термінами поставок F-16? Чи це питання стало заручником зараз політики? Якщо заручником політики, то чого боїться Захід? Ну, я скажу так, в принципі, терміни підготовки – це півроку. Але, знову ж таки, з урахуванням того, як готувалися наші спеціалісти по іншим типам озброєння, все відбувалося набагато швидше. Тому я не виключаю, що це може бути 4 місяці. Тобто пілот може бути підготовлений вже до кінця 2023 року. Якщо навіть говоримо, що зараз розпочинається ось процес підготовки, то до кінця 2023 року ми можемо мати вже підготовлених пілотів. Питання, чи отримаємо ми в такому разі F-16, ну вже неважливо, від Данії або від Нідерландів, можливо, від якоїсь іншої країни. Бо є інші країни, які мають деякі винищувачі, деякої номенклатури, так, модифікації, і можуть передавати також їх Україні. Тут питання навіть не стільки в пілотах, та чи передадуть коли саме. А окрім пілотів є інші позиції. Наприклад, позиція підготовки персоналу обслуговувального. Тобто технічний персонал, який будуть обслуговувати F-16. Це перший момент. Другий момент – це аеродроми або аеродром, який, на якому буде відповідна інфраструктура та який готовий буде приймати ці літаки. І третє питання, яке зараз стає більш гострішим – це забезпечення безпеки цьому аеродрому, саме протиповітряною. Тому що ми бачимо, що росіяни починають обстрілювати Західну Україну, саме намагаючись знищити або пілотів, або аеродроми, на яких може знаходитись в перспективі цієї F-16. Отже, уявимо собі, що ми зараз починаємо будувати або модернізувати якийсь з аеродромів. І якщо він не буде мати ефективної ешелонованої протиповітряної оборони, такої, ну, наприклад, як в Києві, малого, середнього, великого радіусу дії комплекси, сучасні, високоякісні, високотехнологічні, то росіяни можуть нанести удар по цьому аеродрому, коли там будуть F-16. Наприклад, F-16 можуть піднятися в повітря і не постраждати. Але якщо буде зруйновано аеродром, а де вони будуть базуватися? Куди їм летіти? Наприклад, з Су-24 росіяни зараз намагаються полювати за Су-24, які є носіями Storm Shadow та Scalp-G. Але Су-24 з одного на інший аеродром перелітають, їм-то що? Їм не потрібна якась специфічна інфраструктура для того, щоб там знаходитись. А ось саме для F-16 потрібна. Тому треба буде і забезпечувати аеродром відповідною безпекою протиповітряного рівня стратегічного значення об'єкту. Отже, усі ці питання треба буде вирішувати, а не просто загнати в Україну F-16, а на наступний ранок їх там всіх розбомблять. Ну і будемо дивитися на ескадрилью палаючих хвостовів від цих літаків.